Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. СБУ та прокуратура взяли на хабарі голову Житомирської митниці Ольгу Ілінську та її заступника Олега Можовського, начальника управління Андрія Максимця та посередника рішалу, як зазначають джерела в органах. Дані кадри проводили обрудки та обкрадали ЗСУ, а також мотили схеми з волонтерською допомогою в особливо великих розмірах. Гуманітарка для військових ними розкрадалась. Зараз вони всі СІЗО. Главкому зсу під час наради до слова доповіли про даних рішал. Він в тому числі подякував СБУ за вдалу роботу з внутрішніми ворогами, які шкодять збройним силам. Нагадає у Києві на закритому складі було виявлено сотні тонн гуманітарного вантажу, який призначався для військових та цивільних осіб. Ця гуманітарна допомога була завезена в Україну з різних куточків світу ще на початку війни. Серед того, що там зберігається військова амуніція, гуманітарні бокси, а також безліч уже зіпсованих продуктів. Поліцейські, які відчинили цей склад, а також охоронці, орендодавці та волонтери, що потрапили всередину величезного сховища, були вражені масштабами побаченого. Пише Уніан. Досвідчений волонтер Максим Лисенко, оцінивши усе, що там склад Вкладено, каже, що на складі осіло щонайменше 25 величезних фур з гуманітарним вантажем. Зараз багато з того, що там було приховано, орендарями ще з весни минулого року вже стало непридатним. Туди були завезені речі, що як повітря потрібні військовим на фронті. На одному зі складів виявлено військову амуніцію для розмінування, бронежилети, шоломи, ноші для евакуації поранених. Все це могло врятувати десятки життів, але це закрили під замок і залишили на розтерзання щурам. Розторочені продукти там лежать поруч із військовою амуніцією та медичною препаратами, які призначалися для фронту, експерти кажуть про 500 тонн продуктів, які зіпсувалися. Деякі буквально згнили через те, що давно вийшли терміни їхньої придатності, а також через неналежне зберігання, пакети з їжею, що залишилися роздерті безліч щурів, які бенкетують на всьому цьому продовольчому достатку. Заходиш, а щури бігають гуманітаркою, дитячим харчуванням, і це все їдять. На цих складах є все від медикаментів, медичного обладнання, ноші для військових, військові пайки, гуманітарні бокси, які надавалися для України. Вони зберігаються на цих приватних складах, розповідає орендодавець Василь Моїсеєнко. Деякі коробки з вантажами варварські розірвані, а їхній вміст розкиданий. Там явно шукали що цінніше, аби забрати собі. Решту просто кинули гнити на закритому складі. Я вперше в житті таке бачу, тим більше в умовах, коли в країні йде війна. Що ось так просто нахабно, це просто нелюдяно ставитися до гуманітарної допомоги. Взагалі до своїх співвітчизників з Гіркотою каже волонтер. Судячи з маркування на коробках на самому початку війни, ці вантажі на нам з Азербайджану, Польщі, Великобританії та інших країн. І все це виявилося так бездарно знищено, а могло когось нагодувати, обігріти і врятувати. Слідство у цій резонансній справі вже триває повним ходом. Ось тільки чи понесе хтось належне покарання, чи відбудеться символічним штрафом, наразі невідомо. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі підписуйтесь на канал. Переможемо разом!